Славься, Цезар! Славься! Только один выжил, сэр! Киньте його на подлогу! Проводьте! Киньте його на подлогу! Кажи, як твоє ім'я? Жид? Брайан! Брайан, о! Ні-ні, Брайан! Негодник має криху-пиху! Чого має? Пиху! Так, він має! Ні-ні! Пиху! Годність! Криху! Власного гонору! У яку каля 11, сэр! Дзик! Ти спробував рабувати нас? Що? Лясні йому Центуріон і вельми власна! І кинуть його на подлогу, сэр! Що? Знову кинуть його на подлогу, сер? О, так! Киньте його ще раз! Зара! Знайда габрейська! Я не габрей, я римлянин! Росіянин? Не-не, римлянин! Ну так, твой батька був римлянин? Ну і хто він? Ён Центуріон! З Єрусалімського гарнізону! Сапраўды? І як його ім'я? Гарезус Максимус! Центуріон, чи є хтось із таким ім'ям у гарнізоні? Конечно, не! Як хто сказав? Ти впевнений? Не, сэр! Мені здається, гэта був жарт! Як Гаунякус Малус або Великус Стругус. А що такого? Смесного в Великосе Стругосе? Гэта імя жарт, сэр! Я в Римі маю доброго сябра, якого кличуть Великос Стругос. Тишиня! Что за незграбность? Ты зловив себе у сколько драту вельми хутка, коли протягнеш себе так поводить. Я уже могу идти? Коли Великос Стругос пошел гэта? Зараз же! Уведите його! Але ж ён просто... Не-не, нехай б'ється шаленими дикими зверми уже на этом тижні! Так, сэр. Ну, ходім. Мой сябра не заслуговує бути обстоянними невихованими заунерами. Ті ще кому з вас здається смертним. Коли ви згадуєте свого сябра, Великоса, Стругоса, що до тебе? Ти гэта знаходиш смішним? Навіть коли я називаю ім'я Великус Стругос? А у яго яшчэ і звонка ёсць. Ведаеце, як завуць? Як завуць? Нестрыманне. Нестрыманне дупы. Заберите! Что тут робится? Досыць мяне ўжо! Гэтых непадпарадкаваных гікаюцых павоцін! Цішыня! Вы называете своими устными центурионами? Схопите его! Схопите его! Заберите свои запы и схопите его!